Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Співробітники управління Держпромспоживслужби у місті Хмельницький за участю працівників поліції міста проводили профілактично-роз'яснювальний рейд закладами швидкого харчування обласного центру. У всіх перевірених кіосках були виявлені порушення. Вони стосувалися документації і санітарно-гігієнічних норм. Заступник начальника управління Держпромспоживслужби в місті Хмельницький Сергій Качан розповідає, що для відповідного функціонування кіосків необхідно дотримуватися ряд вимог. Повинні дотримуватися належні санітарні гігієнічні вимоги, повинна бути гаряча, холодна вода, повинно то все митися, чиститися не вдома, а тут безпосередньо на місці. Повинно бути документальне підтвердження якості безпечності тої сировини, яка поступає. Має бути спецодяг, санітарна медична книжка, температурні режими обробки, не 40 градусів вже формується салат при такій температурі, додається соус, а це призводить до обсімінення і розвитку мікроорганізмів, появи токсинів і потім харчового отруєння. Завершено уточнення техніко-економічного обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому. Його за 294 тисячі гривень розробив Київський науково-дослідний інститут міського господарства. Про це повідомив радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Техніко-економічне обґрунтування передали для вивчення робочій групі. Техніко-економічне обґрунтування нам покаже дуже багато тих речей, які потрібні для заводу, і покаже багато речей, і яка ділянка потрібна, і покаже, які кошти потрібно для будівництва такого заводу, і покаже, яку технологію потрібно правильно обрати для сміття якраз міста Хмельницького. Місця остаточно немає, розглядається кілька варіантів зведення заводу, і якраз після оприлюднення результатів техніко-економічного обґрунтування ми зможемо чітко знати, яка з запропонованих ділянок, які ми розглядаємо, найкраще підходить для заводу. Які наступні кроки з будівництва сміттєпереробного заводу планують у Хмельницькому, дивіться в наших вечірніх випусках новин. У стані середньої важкості перебуває 27-річний чоловік, який вчора травмувався в ДТП. Про це повідомив головний лікар Хмельницької обласної лікарні Аркадій Флаксенберг. У чоловіка політравма та переломи кісток, каже медик. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 14 серпня, близько 17 години на вулиці Волочиській у Хмельницькому. 29-річний чоловік, керуючи мотоциклом, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем. У результаті ДТП водій мотоциклу та його пасажир отримали політравми, їх доправили до Хмельницької обласної лікарні. Від отриманих травм водій мотоциклу помер у медзакладі. Всеукраїнський військовий вишкіл серед дітей віком старші за 14 років розпочався сьогодні в Хмельницькому на території ракетної бригади, що по вулиці Чорновола. Розповів організатор заходу Андрій Карнатовський. За його словами, попередньо заявку на участь у вишколі надали команди з 14 областей України. Змагатимуться вони 5 днів, фінал запланований на 19 серпня. Програму заходу включається вогнева підготовка, тактична підготовка, орієнтування на місцевості, військовий рукопаш, домедична підготовка і окрема тактична медицина. Тобто ми даємо дітям не тільки те, що їм потрібно буде при захисті, і ми даємо також те, що їм потрібно буде в повсякденному житті. І тож буде дуже допомагати. Після чемпіонату Європи з легкої атлетики в Берліні його срібна призерка, хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех, поїхала до Рівного, де живе її наречений, триразовий чемпіон Європи з плавання Михайло Романчук. Подробиці далі в сюжеті. О, гості! Тут живе триразовий чемпіон Європи та призер чемпіонату світу з плавання Михайло Романчук. Це, так сказати, моя прелість. Я отримав її після того, як виграв юнацьку олімпіаду. Це було в 2014 році. Уже на Новий рік я зробив таке новоселье, так би мовити. І, звичайно, що якби не ця квартира, то, можливо, би мене в Рівному зараз могло би і не бути. Зараз тут Михайло Романчук живе разом із нареченою, легкоатлеткою та срібною призеркою чемпіонату Європи в Берліні у стрибках в довжину Мариною Бех, яка, окрім успіхів у спорті, захоплюється мистецтвом. У неї весь дім в Хмельницькому заставлений повністю її картинами, тобто вона дуже любить малювати. А якось я півтора року, рік її вгаварював, що вона мені щось намалювала.
І якось вона потрапила в інтернеті на таку от цю картину. Так, картинку чисто. Так. Да. Кажу, ну, ти зможеш її намалювати. Вона мені, ні, вона дуже тяжка. Кажу, давай, малюй. Ну, я так от. Вона вийшла така, вона прям душевна. Бувають там люди кажуть, ти сядь і намалюй. Воно так не буде, сядь і намалюй. Воно має припасти до душі, і ти маєш дійсно загорітися цим. І от прийшло натхнення, та хвилина. От цілий рік в мене було. Цілий рік я їй казав, сядь намалюй. Разом із картиною нареченою та пальмою на ім'я Марта, яку подарувала мама, найцінніші реліквії рівненської квартири Михайла Романчука – це нагороди. Це мені подарували таку. Діти зі школи, з ДЮСШ-2. Вони мені такі, Архангел Михаїл, треба її повісити, поки руки ще не доходять. Найціннішою серед міжнародних спортивних нагород Михайло називає срібло чемпіонату світу в Будапешті. Це не перша моя медаль на дорослому рівні, але я вважаю, що це одна із основних. Тому що це все-таки був чемпіонат світу серед дорослих. І це був для мене великим поштовхом після Олімпіади, і завдяки цій медалі можна сказати, що в мене з'являються оці медалі. Зараз у Михайла Романчука період міжсезоння. Це час, проведений із рідними, і приємні клопоти, пов'язані з підготовкою до весілля. І навіть зараз атлет живе в режимі дворазових тренувань. Поза спортом я поки що себе не можу сказати, що я поки що себе бачу поза спортом, тому що спорт – це і моє життя. Якщо забрати спорт з мого життя, ну це буду не я. Тобто все, що я зараз маю, це тільки завдяки спорту. Ярослава Антошевська, Роман Свіріда, Павло Ільчук. Новини Поділля Центр. Це остання інформація випуску. Побачимось.